Добрий день, кореспонденти Суспільного продовжують інформувати вас про події п'ятниці 25 жовтня. В студії Андрій Усов. Майже дві години тому закінчилась акція на площі Свободи у Херсоні, організована обласним комітетом спротиву капітуляції. Учасники хотіли зустрітись з головою обласної державної адміністрації Юрієм Гусєвим, щоб через нього передати список їх вимог до президента України. Сюжет готується до ефіру, зараз про це коротко. Є чіткий перелік цих вимог. Це не допустити прийняття закону про особливий статус окупованих територій. Нагадаю, що в грудні 2019 року закінчується термін того закону, який був прийнятий в 2015 році. Друга вимога – це недопущення легітимізації тих бандформувань у вигляді народної міліції, що є в намірах влади в імплементації мінських домовленостей. Це недопущення амністії тим терористам, які вбивали українців. Це вихід з мінського формату і перехід все-таки на будапештський формат. Нагадаємо, це п'ята акція у Херсоні проти формули Штайнмайєра. Перша проходила 2 жовтня цього року. Формула Штайнмайєра – це метод впровадження комплексу заходів із виконання Мінського протоколу, запропонований німецьким політиком Франком Вальтером Штайнмайєром, який полягає, зокрема, в теоретичному варіанті врегулювання війни на сході України шляхом проведення місцевих виборів під наглядом ОБСЄ, надання тимчасового особливого статусу окремим територіям Донбасу, а потім, після доповіді представників ОБСЄ за підсумками виборів на непідконтрольній Україні території, надання постійного особливого статусу цьому регіону. Заступниця керівника відділу ветеринарної медицини Миколаївського зоопарку Анна Полянська оглянула вовків у Херсонському зоокуточку в гідропарку. До якого висновку дійшла фахівчиня, дізнавався наш кореспондент Ілля Контішев. Серйозних проблем зі здоров'ям вовка немає. В нього банальна алергія. Я так підозрюю, що на укуси блох. Проведена терапія і буде назначено подальше лікування для тварини. Загрози для життя немає. Інші вовки в задовільному стані. У мене немає питань до людей, що їх обслуговують, стосовно відношення до вовків, до їх раціону. Тобто вони в гарному фізичному стані. Заступниця директора КП «Гарантія» Дар'я Грицай розповіла нам таке. Раціон вовків, згідно з основою, у нас є Миколаївський зоопарк, ми взяли до уваги, ми кормимо м'ясом 2 кг на добу та рибою. Вовки у нас знаходяться в задовільному стані. Ви також можете бачити інших тварин, які знаходяться на території нашого зоокутка, які не потребують їжі, їм достатньо того, що ми кормимо, та люди, які просто приходять подивитися та також підкармлюють наших тварин. Нагадаємо, нещодавно у соціальних мережах почали з'являтися повідомлення про те, що у Херсонському зоокуточку вовків погано годують і не займаються їх лікуванням. Наша знімальна група побувала у звіринці, аби з'ясувати ситуацію. Що того разу побачили кореспонденти Суспільного? Дивіться далі. На годинку близько 10:30 вовки, які утримуються у Херсонському зоокуточку, очікують на сніданок. На 5 тварин – майже 9,5 кілограмів розмороженої курятини. Вага разом з металевим відром. Ми підрахували – на одного вовка виходить десь 1 кілограм 860 грамів м'яса. Вовків годують двічі на день, розказала Тетяна Важник, завідувачка господарства Херсонського зоокуточку. Зараз зимовий період – 2,5 кілограма. На одну особь. Так же сама риба, полкіло.
У соцмережах почали постати фото 9-річної вовчиці Музи. На них видно, що тварина облисіла. Це сталося через підшкірного кліща, пояснив нам Олексій Хутковський, головний інженер міського комунального підприємства «Гарантія». У нас захворіла одна вовчиця приблизно 2 місяці тому. Вона пройшла курс антибіотиків і зараз знаходиться після реабілітаційному періоді. Ветеринарний врач, у нас заключений договір з ветеринарним врачом міста Миколаїв. Добрим зоопарком, добрий ветеринарний врач, він нам приїжджає, ми з ним зізванюємось. Ікони на камбалі – такі створює херсонська художниця Оксана Оснач. Сьогодні їх бачили кореспонденти Суспільного. Матеріал готує до ефіру наша Світлана Піцан, а коротко про це розкаже сама художниця. Наразі зразків в Україні ми ще не знайшли. Тобто подивитися на неї поки що ми такої змоги не маємо. І прийшлось цю технологію випробовувати. І зараз ми спостерігаємо за тими рибинами, які вже намальовані, і експериментуємо. Ця рибина, коли вона певним чином підготовлена, я ґрунтую, вкриваю шаром спочатку такої однородної фарби, і от останнім часом я почала застосовувати такий прийом. Я ще додаю шар золотої фарби, і це допомагає виявити і фактуру рибини, і, можливо, далі вона буде фігурувати саме в тій рибині, яку я буду вимальовувати. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та каналу YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А наступні новини на Суспільному о 17:00. Їх проведе моя колега Оксана Страмнова. А я з вами прощаюся. До побачення.